А напередодні Порошенко відкрив перший спільний з Молдовою пункт пропуску на кордоні з Придністров'ям. Раніше на цій ділянці силовиків, які підкоряються Кишиневу, не було. Лише прикордонники самопроголошеної республіки. У Тирасполі події розцінили як початок повномасштабної блокади ПМР і вже звернулись по допомогу до Росії. Одеська область, село Кучурган. На кордоні з невизнаним Придністров'ям. Разом з українським прапором тепер майорить і молдовський. Відтепер прикордонники і митники сусідньої держави зможуть контролювати вантажі, які ввозять і вивозять з ПМР, відстежувати переміщення людей та автомобілів. Усе це для безпеки і боротьби з корупцією, каже Петро Порошенко, який разом з прем'єр-міністром Молдови Павлом Філіпом відкривав КПП. Я наголошую, що ми, Україна, готові максимально сприяти відновленню територіальної цілісності, суверенітету Республіки Молдова і робити для того, щоб відновити те, що 25 років тому було спровоковано і має такі важкі наслідки для сотень тисяч людей, які сьогодні проживають. Через Кучурганський пункт у Придністров'ї приміром потрапляє левова частка продуктів харчування для населення. Влада Молдови стверджує, жителі невизнаної республіки від нововведення тільки виграють. Підприємці зможуть прямо тут оформляти свої вантажі і не потрібно буде для цього виїжджати кудись. Можливо, це не сподобається лідерам Придністров'я, але це дуже потрібно людям, які проживають в регіоні. А от влада Придністров'я на нововведення відреагувала вкрай негативно. Мовляв, це початок масштабної блокади ПМР, нібито задуманої Молдовою та Україною. Буцімто місцевим підприємцям тепер доведеться оформлювати імпорт та експорт за законами Кишинева, а зробити це зможуть не всі. З екранів телевізорів придністровців уже лякають порожніми полицями в крамницях. Утім, жителі Придністров'я, яких ми обитали на кордоні, нічого поганого у відкритті спільного КПП не бачать. Такого ажіотажа і паніки? Ні, все спокійно, як їздили, так їздили. Наверное, положительно. Слава Богу, що воно відкривається. Наверное, може, як-то буде даже проще, лучше. Може, і Придністров'я повернутися к Молдові. Молдова к Придністров'ю. У майбутньому планують, що молдовські силовики з'являться і на інших ділянках кордону Придністров'я та України. Нагадаємо, 2006 року в Тирасполі провели референдум, після якого оголосили про створення незалежної республіки, так званої ПМР. У Кишиневі результати голосування не визнають. Поліна Спасенко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин, телеканал Інтер, Одеська область.